Доброго ранку всім. Добрий раночок. Ми з пані Оленою тут уже вас чекаємо. З гарним настроєм. Маємо надію, що у вас теж такий же настрій, як і у нас, тому що неділя, і це чудово. В Каріни чудовий настрій бачу, у Мирославки щось трішечки не дуже, але ми зараз це все виправимо, тому що в нас гарна пісня, і буде причудовий настрій, коли ми всі співаємо і налаштуємося на позитив. Отже, будемо починати. Передаю слово пані Олені. Вам гарного настрою. Мирославочко, що ти хотіла спитати? Кажи, сонечко. А яка на сьогодні пісня? Почекай хвилиночку, все попереду. Наберись терпіння. Отже, починаємо. Так, привіт-привіт, всім рада вас бачити. Зараз, як завжди, ми трошки згадаємо, як нам треба дихати, наше секретне спеціальне вокальне дихання, і будемо розспівуватися. І так, нагадую, що плечики у нас не піднімаються, а ми вдихаємо в наш живіт максимально низько. Спокійний такий вдих, а животик у нас як повітряна куля. Набрали, тримаємо. Відчуваємо, що у нас повітря йде з таким напором, як ніби от у нас є колесо, а потім ми його відкрили, і воно здувається. От з таким сильним натиском пробуємо видихати, розподіляти повітря рівномірно, наскільки нас вистачить. Спробуємо. От наскільки довго ми зможемо так видихати, рівномірно розподіляючи. Поїхали. Вдихаємо вниз, животик. І видихаємо. От, а животик у нас в цей момент працює. Потрошку він так підтягується. Потрошку наша кулька здувається. Так, і ще разочок, і будемо співати. І так, вдих. Так. Молодці. Нагадали нам, як ми дихаємо під час співу. Тепер ми про це не забуваємо, коли будемо розспівуватися. Ось так, як ми дихали, так, як ми вдихали, так само ми намагаємося максимально низько вдихати перед тим, як ми будемо розпівочки наші співати. І перша наша розпівочка буде на ма-мі-я. Спочатку я покажу. Ма-мі-я. Мамія. Що нам треба? Нам треба, щоб у нас тут все було вільно, без ніяких зажимів, щоб ми гарненько опускали нижню щелепу і старалися, щоб наш звук розливався прямо по кімнаті. Уявляли, що нам треба, щоб він був максимально вперед. Поїхали. Мамія. Мамія, вільно, спокійно, мамія, мамія. До верхівочки. Рухаємося в верхівочку, трішки акцентуємо до останньої А. Mamma mia.
Які ви в мене всі молодці. Так, Вероничка піднімає ручку. Вже всю розповідку. Так, Вероничка, слухаю. Так, коли співала, у вас не було чути. Мене не було чути? Не було. Ні, сонечко, гарно чути. Ще комусь не чути? Ні, всім чути. Можливо, мікрофончик трошечки голосніше свій зроби. Звук. Так, спробуй. Ми що, там всім, всім добре чути. Угу. Так, наступна наша вправа буде на А, О, У, Е, І. Але спочатку промовимо, настільки голосні. А, О, У, Е, І. І коли ми будемо їх співати, нам треба, щоб всі букви у нас приблизно ротик однаково рухався, щоб не було різних змін позицій вокальних, якщо так говорити. Тобто, як ми одну букву вимовляємо, так само тут уже нічого не міняємо з губами, з роту. Показую. Ось такі два рухи. Тобто, спочатку до верхівочки. Не забуваємо трошки посміхатися, підтягувати наші щічки для того, щоб звук ішов на передні верхні зубки. Вперед, а не кудись, не ховався кудись у нас всередині, а нам треба, щоб він вийшов вперед, в одну точечку. Вдих. Наша вправа буде на такі ж три стаккато, тобто у нас буде кожне окремо, кожен склад, і ми будемо його легенько кидати, ніби як голочку робимо у кольчик. І при цьому у нас працює наш животик. Кожен поштух даючи. Я зараз покажу, як. На мі-хі-хі. Ніби ми легенько сміємось. Мі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. От, як невеличкі такі кольчики, як невеличкі такі підстриб, підстрибами акцентуємо і відчуваємо, як нам допомагають цьому животик. Та-та-та-та-та-та-та. Пробуємо. Раз, два, три, вдих. Мі-і-і-і-і-і-і. Thank you.
молочиночки. Також я помітила таку штучку, що не всі у нас рівненько сіли. Нагадую, що для того, щоб нам співати, нам треба не ми не лягаємо, ми маємо сидіти рівненько, попрошу вас. Це така хитрість, яка нам дуже потрібна для того, щоб у нас правильно наше дихання працювало. І вже коли пані Олена звернула на це увагу, я хочу попросити, у нас там декілька учасників є без відеозв'язочку. Вмикайте камеру, тому що ми хочемо вас бачити. Дякую. Дякую, дякую. Так, ще одненьку вправу. Пам'ятаєте, коли ми такі моторчики губами робили? Для цього губки трішки вперед, стиснути одна до одної, як невелика така качечка. І дихаємо повітря, не видаємо відразу прям багато, бо тоді здується. А потрошку, рівномірно, як сьогодні в праві, яку ми пробували. Головне, щоб вийшов моторчик, треба, щоб губи були одна до одної гарно стиснуті. І будемо з вами співати ось так. Пробігаємо нотки до верхівочки. Та-та-та-та-та-та-та. На верхню нотку трошки більше нажали повітрям. Пробуємо перший разом зі мною. Поїхали виконувати вправу. Лоскотно, але це те, що треба. Нас ми всі наші м'язи обличчя розім'яли, наш артикуляційний апарат буде нам готовий тепер допомагати в співі. У нас декілька ручок підняти. Так, хто перший? Так, Каріночка, прошу. Я просто хотіла вже співати. Тому а зараз не будемо. Вже остання вправа, зараз будемо співати. Нам треба вправи для того, щоб наші голосові зв'язочки розігрілись, наш голос був готовий для співу. Це як у спортсменів, вони спочатку розминаються перед тим, як робити якісь свої як це, трюки, прыжки, вперед, ще щось. От. Нам треба спочатку м'язи розім'яти. Так само у нас голос прокинутись, тим паче раночок. Так, і ще одна ручка була у Веронічки. Я хотіла сказати, коли ви говорите, то вас чути, а коли ви граєте, мені не чути. Дивно. Якщо чутно, як я говорю. Можливо, мелодія інструменту перебиває звук, таке може бути, але скарг більше немає, тому Веронічка на максимум включає мікрофончик, і я думаю, що все буде супер. Угу. І так, ну тепер ж маю розказати, яку ж ми пісню сьогодні будемо вчити. А виведіть, будь ласка, відео на екран. Давайте спочатку послухаємо, а підніміть ручку, хто її впізнає, хто таку пісню знає. Угу, так, багато хто у нас знає. Це пісня українського гурту «Дин в каної» «Човен». Сьогодні зараз трошечки так пасмурно, якраз така лірична пісня нам під настрій. Для когось вона, можливо, буде нова. Так що будемо зараз вчити. А потім, як завжди, будемо співати. Пісня наспівна. Слова на екрані. Дякую, що ви вже вивели. Поки що встигла працювати.
відкриваємо слова наші. Давайте спочатку прочитаємо разом зі мною. І полезе лінивий човен, і гуркоче, і бурчить. Хвиля радісно плескуча, цікаво шепче, і розпитує вона. Так, і ще разочок. І повзе лінивий човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плескоче, та листиться до човна. Мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Так, зараз будемо вчити разом зі мною мелодію. От, я вам розказувала тільки що, що дуже лірична пісня. То нам треба зробити її таку наспівну, ніжну. Щоб вона у нас звучала наспівно, нам треба слова всі протягувати, розспівувати їх. Зараз я покажу. І так. І повзе лінивий човен. Повзе лінивий човен. Все, о, ми протягуємо. Пробуємо разом зі мною. І вдих. І повзе лінивий човен. І починаємо обережненько. Розповідаємо. І повзе лінивий. І рухаємось до човен. Рухаємось до слова човен. Пробуємо ще разочок. І повзе лінивий човен. Далі. І гуркоче і бурчить. І гуркоче і бурчить. Бурчить. Так, ще разочок, і гуркоче і бурчить. І гуркоче і бурчить. От також можемо протягнути. Дуже ніжненько, дуже легенько, дуже так лірично. Притягуємо. Не забуваємо, що ми посміхаємо, щоб на передні зубки ще звук. Поїхали. Разом зі мною ці дві стрічки. І вдих. І повзе лінивий човен. І гуркоче і бурчить. Далі. Відки взявся, я не знаю. Відки взявся, я не знаю. Чим прийдеться закінчить? Чим прийдеться закінчить? Далі, хвиля радісно плюскоче. Отут плюскоче можна прям заакцентувати. Розповідаємо, як вона плюскоче, цікаво. Хвиля радісно плюскоче. Отак як зак... Радісно плюскоче. Та лосниця до човна. Давайте ще разочок, та лосниця до човна. Та лосниця до човна. Розповідаємо прям. Та лосниця до човна. Далі, мов дитя цікаво шепче. Так ніжно про дитя розповідаємо. Мов дитя цікаво шепче. І розпитує вона. І розпитує вона. Отут вона. Давайте прям заакцентуємо, бо це як перехід до приспіву. Ми як готуємо слухача, що зараз буде емоційно. І розпитує вона. Угу. Тепер ще разочок. Давайте спочатку на та-та-та. Зараз мелодію проспіваємо. На одне те саме. Та-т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 а-
Трошки вона так нам краще запам'ятається. Тепер ще раз спробуємо, дивлячись в слова, цей куплет разом зі мною. Починаємо дуже ніжно, а потім трошки емоційніше. І всі слова стараємось притягувати як хвилі на воді, так і наші фрази. Поїхали. Вдих. І повзе лінива чоле, і бурмоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, і лосниця до човна, мов дитячий камошевче, та розпитує вона. Трошки збираємо звук. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ще разочок і будемо приспівчити.
поїхали. Дуже хвилі. Так само і наші фрази музичні. Вдих. Імо зеліний мочовень, і мормочий моріць. Це я не знаю, чи прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, і лосниця до човна. У дитяті кого шепче, і розпитує вона. Так, а тепер вчимо приспів. Ось такий він активний, ми запитуємо. Хто ти, човне, що шукаєш? Тут треба посміхнутися. І прям та-та-та-та на наші передні зубки, як коли ми вей шум співали. Будемо вчити мелодію. І хто ти, човне, що шукаєш? Звідки і куди пливеш? І ще разочок. Хто ти? Давайте промовимо. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш? Угу, такі у нас запитання. Нам подобається цей човен. І хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш? Далі разом промовимо слова. І за чим туди шукаєш, що прибув, чого ще ждеш? Також на запитання. І вдих. І за чим туди шукаєш, що прибув, чого ще ждеш? А тепер таке, як невеличка відповідь. Давайте прочитаємо. Біг мій вічний, вже не знаю. Хвиля носить, буря рве. Скали грозять, надять, просять собі береги мене. Ще разочок прочитаємо. Біг мій вічний, вже не знаю. Хвиля носить, буря рве. Скали грозять, надять. Прям буля реве, хвилі розбиваються між скали. От тому такий наш емоційний, ми тут найяскравіше співаємо. Біг мій вічний, раз, два, три. Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря реве. Можна до хвиля носить. О, носить, буря реве, носить, реве. Отак от зробити. Пробуємо. Для цього треба посміхнутися і кинути вперед звук на наші верхні, на наші верхні зубки. І біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря реве. І скали далі навіть грозять. Чому? Скали грозять, надять, просять собі береги. А тут ніжно вже знову розпівуємо. Скали, дих. Скали грозять, надять, просять собі береги. І на береги легенько так не сідаємо, а відпускаємо навпаки. Собі береги. І ніжно так мене. Давайте розпіваємо. Мене. Ще раз чимо. Мене. Розповідаємо. Мене. І ще разочок. Гарненько ротик відкриваємо і виспіваємо вперед. Мене. Молодці, так, тепер ще разочок пройдемо це все разом, це нагадаємо і буде кожен співати. Поїхали, спочатку починаємо дуже спокійно, так ніжно, потім там, де хто ти човне, ми у нього питаємо, трошки посміхнулись, допомогли собі для того, щоб о, виспівувалось вперед, потім у нас найбільше, найемоційніше про скали грозять, надять просять, а мене дуже ніжно. Поїхали. Дих. Співаємо. І по зеліний мочовен, і бурмочий бурчить. Звідтися ще я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиця до човна. У дитяці кого шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди?
Угу, повчили. У нас вже 7 ручок. Клас. Так, скажіть нам, будь ласка, хто буде перший? Будемо по черзі, хто першу ручку підняв, той буде і перший. Маринка в нас підняла перша, потім готується Вероніка, за Веронікою Белендій Софія. І так по черзі. Угу. Маринка, прошу, мікрофончик активний. Я хочу спитати. Давай. Що, які пісні будуть далі? А сьогодні буде ця пісня, а далі це поки ще сюрприз. Поки не скажу. Ти готова співати зараз? Не знаю. Не знаєш? Якщо важко, ти не впевнена, то можеш поки з дітками поспівати, а потім в кінці піднімеш ручку і спробуєш. Що скажеш? Піде. Добре, домовилися. Добре. Тоді у нас наступною буде, секундочку, Вероніка. І вишовен, і гуркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим бриндеться, закінчить. Хвиля раді знов скоче, та лізце до човна, мов дитя сікове шепче і розпитує вона, хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробуш, чого ще ждеш. Біг мій вічний, вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скави грозять, нанять просять, в собі береги мене. Так, молодець, дивись, нам треба тільки трошки більше ці слова розпівати. Давай разом зі мною пройдемо саме «Хто ти, човне?» Одну частинку. Трошки посміхнемося і протягнемо. Хто ти, човне? Човне. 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 Ага. Що шукаєш? Які там слова? Зараз хто ти, човне? Що шукаєш так? Хто ти, човне? Що шукаєш? І ти куди пливеш? Трошки посміхнутися і все об'єднати разом. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Виспівувати. Давай спробуємо. Разом зі мною. Так? Хто ти, човне? Хто ти, човен? Що шукаєш, звідки і куди пливеш? І за іншим, куди ти шукаєш? Чого ще ждеш? Так, дякую, дивись. От просто так, як ми розпівували, так і все інше. Просто що ще слова, і трошки треба їх підучити, щоб ми за них не задумувалися. А так класно. Угу. То наступний. Оскільки Софія готується, Іринка, потім Мирослава. Так, Софійочка, добрий день, готова? Так. Виспівуємо кожну фразу, розтягуємо наші слова, виспівуємо їх в лінії. Пробуємо. І повзеліний бочовен, і гуркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно блюскоче, та листиться до човна. Мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона, то ти, човне, що шукаєш, звідки ти пливеш, і за чим туди шукаєш, щоб пробув, кого ще ждеш, біг мій вічний, вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять, собі береги мене. Так, давай з тобою також повчимо, хто ти, човне. Нам треба як
перше хто, хто, як точечку поставити, хто ти, човен. Давай спробуємо разом зі мною, так як я. Хто, хто, в точечку і до човне, акцентик. Хто ти, човне? Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш? Ну, молодець, так, а ще тепер одне. Слідкуєш за диханням? От треба нам вдихнути. Животик. Відчули, що животик надувається? А потім з активною такою подачею видуваємо гарно повітря. Хто ти, хто ти, човне? То ти човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробу, чого ще ждеш. Так далі. Біг мій вічний, біг мій вічний. От так не забуваємо за дихання, тоді воно більш в нашій вокальній опорі. Біг мій вічний, давай. Біг мій вічний. Біг мій вічний вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грузять, надять кролі, собі береги мене. А мене? Мене. Так ніжненько. Мене. І кожну нотку, як такі скачки у нас тут, треба перейти. Мене. Пробуй. Мене. Ага, да, тепер все. Мене, повернулись. Мене. Мене. Ага, точенько по ноткам. От по дві ми, і так само і третю. Мене. Мене. Угу, так, то точно по ноткам переходимо. Молодчиночка. Хто наступний? Так, секундочку. Зараз повернуся до нашої черги. І у нас зараз Іринка, потім Мирослава, Карінка готується. І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться зараз. Так, Ірочка, ти за секундочку тебе зупиню. Трошки зато проговориш. Давай трошки більше розпіваємо лірична ж пісня. Трошечки спробуємо. Більше розтягнути. І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно блискоче та листиться до човна. Мов дитя цікаво шепче. Питує вона, хто ти човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш, біг мій вічний вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять. Ірочка, давай от якраз біг мій вічний, оце з тобою разом і повчимо, трошки нам треба більше розпівати, ми як спішимо, зараз виходить, як трошки промовляємо. Бі, а тут нам треба кожну нотку погойдатись на них. Бі, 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 бі. Вже не знаю. Хвиля носить, буря рве, скали грозять, навіть просять собі береги мене, мене. Ага, да, треба погойдатись по ноткам. Молодчиночка, так. Хто наступний? Так, Іринка, дякую. І у нас зараз буде співати Мирослава, мікрофончик активний, Кіра наступна, а потім ще одна Кіра, але якщо вімкне відео. Прошу. Ага. Мирослава, привіт. Це лінивий човен, і гукоче, і бучі, відки, тася я не знаю. Чи прийдеться закінчить, хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що побув, що, чого не здеш. Біг мій вічний вже не знаю, хвиля носить буря в...
цікавить, грозять, надять, просять, і собі береги мене, мене. Ага, Мирослава прямо зі спецефектами сьогодні показує нам, як вона пливе в човні, так? Як хвилі хитають. Це так заплановано було? У нас такі спецефекти сьогодні, Арті? Цей ритм. Мені цей ритм. А, ритм це допомагає. Ага, тільки нам треба ще головне, щоб слова за цими хвилями не ховались, бо ми іноді за дикцію тоді забуваємо. Хто ти, човне, що шукаєш? Давай ще разочок. Хто ти? Човне. Ой. Що шукаєш? Гарно, наші губки працюють, вимовляють всі слова. Шукаєш, звідки куди прибеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш. Біг мій вічний, вже не знає, хвиля на тебе. Крави грозять, надять, просять, і собі береги мене, мене. Ага, так, молодчиночка, хто наступний? Так, Каріна, вже дочекалася Каріна. Своєї черги, Кірочка нам буде в наступною і готується Нона. У Каріни нарешті черга їй дійшла, вона вже мені махає давно. Все, готова співати? Так. Да. Давай. І пов зеліний вочовен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна. Мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона, хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди плив. Давай я тобі трошки хто ти, човне, підіграю, бо так зараз була гарна, а тут треба трошки забути. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш. Біг мій вічний, вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять пусне, і в собі береги мене, мене. Ага, молодець. А також ще таке підмічу, що можна не всі нотки акцентувати. Ти правильно їх виспівуєш для того, щоб всі вони були точненько, але коли у нас фразочка, ми ж, напевно, не все прямо акцентуємо, коли говоримо. І так само, хто ти, човне, наприклад, хто ти більш накриненько, а човне, до човне вже акцентували. Звідки, куди пливеш? Гойдаємось. Давай ще раз, хто ти, човне. Отак от, не все акцентуючи. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш? Угу. Ось так, так, молодчиночка, клас. Та наступний. Дочка, супер. А далі, секундочку, повертаюся до початку нашої черги. І хочу сказати тим, хто не знає, як підняти ручку. Там у нас є внизу такий смайлик в зумі. Коли на нього натискаєте, там є можливість підняти ручку. Коли ви піднімаєте ручку, ви стаєте в чергу. Тому прошу. Кіра, мікрофон активний. Нона готується. Далі Варя Петрова. І повзеліний вочовен, і гуркоче, і бурчить, звідки взяться, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Так, Кірочка, тебе на секундочку зупиню. Ти зараз заспівала мелодію в моментах «Хто ти, човне?», але в нас в куплеті трішки інше. «І повзеліним очовен». А ми зараз повторювали «Хто ти, човне?», тому тобі саме цей мотив згадався. Давай ще раз куплет. «І повзеліним очовен, і гуркочий мурчить». Нагадала тобі. «Відки взявся, я не знаю, чим прийдуться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна,
мов дитячий таво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, щоб пробув, чого ще ждеш? Мій вічний, я не знаю, хвиляну зиму морду, скали грозять, надять, просять, зорі буде. Ага. Так, молодчиночка, так ніжно, тільки нагадую не забувати за наше дихання, за нашу співацьку опору. Контролюєш? Давай ще раз, наприклад, то ти човне? То ти човне? Але вдихнули, і я вилах, ніби хочемо сказати вперед «Ей!» І так само «Хто?» «Хто?» Пробуємо ще раз «То ти човне?» Тільки цю стрічку. У тебе, Кірочка, звук вимкнений, мікрофончик. Вдихнути не забули і проконтролювати, що нас тут тримаємо ми повітря в животі. А потім ще? А, та у мене сестра підбігла. А. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Так, так, випускаємо звук, трошки допомагаємо собі повітрям. Молодець. Хто наступний? Так, наступна в нас Нона, мікрофон активний, Варя готується і Марійка наступна. Угу. Ноночко, слухаю. І повзелінив вочовен, і гуркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить хвиля. Радісно плюскоче та ластиться до човна, мов дитя цікаво шепче і розпитує вона. То ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, щоб пробуло, чого чудеш, біг мій вічний, вже не знаю, хвиля. Так, Ноночка, зупиню на секундочку. Ми тут сюди одну мелодію заспівали, а вона у нас міняється. Наприклад, тут біг мій вічний, тож не знаю. Пам'ятаєш? Біг мій вічний, вже не знаю, скали хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі, береги мене. О, ти мене правильно заспівала, ти прям розпівала мене. Так, я так і весь звук також. Скали грозять, так само вперед. Скали грозять, надять, просять собі, береги мене. Ось так нам треба вперед весь звук випускати і розпівувати. Молодець. Так, хто наступний? Так, Варвара, активний мікрофончик. А Марійка, нагадую, слідуюча. І потім буде Анна. Так, Варварочка. І повзелінив човен, і гуркоче, і бурчить. Так, Сонечко, давай тебе відразу зупиню. Мало часу, щоб я відразу з тобою попрацювала. Давай не забуваємо про дихання. Також дихаємо і прям активно. Як... Давай спочатку скажемо, як би ми сказали «Хей!» Вперед. «Ей!» Як би ми сказали? Давай спробуємо просто. Як би ми сказали «Ей!» Якщо захотіли б так. «Ей!» Яскраво. Ми просто пробуємо. Ага. Вот, ось так, із такою класною посмішкою. Зараз просто згадаємо, що треба нам вдихнути, не забувати по вокальному. І що нам треба так вперед наш звук. Я нагадаю мелодію. Ну що, будемо співати? Так. Давай. І повзелінив вочовен, і гуркоче, і бурчить. Звідки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно прискоче, та листиться до човна. Мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона.
Хто ти човни, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, щоб пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний вже не знаю, хвиля носить, буля рве, скали грозить, снадять просять в собі береги мене, мене. Молодчиночка. Так, не лякайтесь, якщо я когось з вас відразу зупиню, просто часу мало, тому щоб дати пораду, я встигла, то я спочатку і скажу, а потім ми вже разом з нею і будемо співати. Так, хто Марійка, прошу, Аня готується, потім Владка. Так, Марійка, починай. І повзелі невочовен, і гуркоче, і бурчить, відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитячий каво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що побув, чого ще ждеш? Біг мій вічний вже не знаю, хвилі носить, буря рве, скали грозять, надять просять, в собі береги мене, мене. Молодчиночка, тільки в кінці почала спішити трошки, напевно. Але дуже добре, давай мене ще поспіваємо. Треба нам точно між нотками перейти. Мене. З одної на іншу похитатися. Мене. Давай спробуємо разом зі мною. Мене. Да, отак, просто кожного чітко переходити. Молодчиночка, гарно заспівала. Так, хто ще? Анна, готується Владка і потім Маргаритка, якщо вже готова, буде співати. Так. І повзелі невочовен, і гуркоче, і бурчить. Відсвітлявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Я радісно плюскоче, та листиця рожовна, мов дитячий каво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки нікуди? Так, Анічка, на секундочку тебе зупиню. Так само нагадаю трошки про дихання, що ми і не забуваємо його контролювати, і тоді у нас «Хто ти, човне?» буде трошки яскравіше. «Хто ти, човне?» Кидаємо його вперед. «Хто ти, човне, що шукаєш, свідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, цього не зеш, біг мій вічний, знаю, хвиля носить буря рвень». Так, не забуваємо знову. Також скали грозять, також дихаємо гарно. Перед кожною фразою встигаємо вдихнути. Скали грозять, вдихнули. Надять, просять і собі береги. Угу. Так, дякую. Хто у нас ще? Владочка, прошу, готується Маринка і потім Маргарита. І Поліна, і, боже, в нас ще так багато ручок, а вже часу не так багато. Пробуємо. Може, пробуємо. Давайте так, давайте тільки приспів, хто ти човне. Тоді всі встигнуть. Давайте. Так, Владочка. Хто ти човне? Що, починаємо. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш, біг мій вічний, вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять, в собі береги мене, мене. Угу, молодчиночка, от зафіксуй так, як ти мене, отак вперед треба всі звуки. От
виштовхувати, як ти гарно зараз мене заспівала. Так, добренько. Хто наступний? А то час. Маргаритка, прошу, потім Поліна, потім Каріна Колісниченко. Так, також. Хто ти човен, співаємо? Хто ти? Хто ти човен, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, щоб пробути, пробув чого. Так, давайте разочек, трошки не спішити. Хто ти човен, трошечки розпіваємо. Хто ти човен, що шукаєш, звідки і куди пливеш, за чим і за чим туди шукаєш, щоб був, чого не ждеш. Біг мій вічний вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять просять, в собі береги мене. Отак як мене ми розпівуємо, так і скали грозять, надять просять. Все розпівуємо, не спішимо його. Скали грозять, давай тільки скали грозять, одну фразу. Скали грозять, спробуємо. Надять, спросять. От зі мною повтори. Скали грозять. Скали грозять, буря. Отак, отак, трошки більше розпівуємо. Так, молодчиночка. Так, у нас ще три ручки. Так, Поліна, прошу. Хто ти чо? Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробав, чого ще ждеш. Біг мій вічний вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять, в собі береги мене, мене. Ось, так само, трошечки більше розпівуємо, не спішимо. Скали грозять. Давайте спробуємо тільки скали грозять. Скали грозять. Так, так, і так все. Надять, просять. Просять. Так, трошки більше розпівуємо, не спішимо. Так, хто наступний? Каріна Колісниченко і Марія потім і завершуємо, тому що в нас вже хвилинки завершили. Хто ти хочеш, що шукаєш, звідки і куди пливеш? Давай приспів, і Каріночка. Хто ти човен? Ми перше приспів співаємо. Хто ти човен, що шукаєш, звідки і куди пливеш? І за чим куди шукаєш, що пробув чого? Ще ждеш, біг мій вічний, ще не знає, хвиля носить, буря рве, скали розять, надять просять, що собі береги мене, мене. Так, давай, мене, давай точно перейдемо по ноткам. Мене. Ага, дві перейшли, а третю, четверту також не загубити. Мене. Мене. Ага, так, і ще хтось у нас один, так? Марічка, я попрошу, у нас, на жаль, дуже-дуже мало часу, наступне заняття просто не встигнемо запустити. Якщо ти зможеш, сонечко, зніми відео, як ти співаєш цю пісеньку, і відійшли нам відео в телеграм-канал. І всі, хто має бажання, теж можемо так зробити, добре? Я буду дуже вдячна, буду з вами прощатися на сьогодні. Я попрошу, щоб ви в телеграмі, якщо хтось хоче якусь пісню співати, щоб ви також свої побажання написали мені. Так, ми чекаємо на пісні, які ви хочете вивчати, і чекаємо на відео, хто хоче, записуйте себе, як ви співаєте нову пісню, надсилайте, ми будемо тільки вдячні. Всіх обіймаю, гарного настрою на сьогоднішній вихідний день. Пані Олено, дякую, до побачення.